Запропоновані зміни обговоримо з Юлією Гришиною, народною депутаткою, членкинею парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій. Вітаю вас! Слава Україні! Вітаю, слава Україні! Національний мультимедійний тест. Закінчилась реєстрація. Скажіть, скільки людей в списках і як проходитиме додаткова сесія? Так, насправді ми всі готуємось до складання національного мультипредметного тесту. У нас з 1 лютого до 19 квітня усі вступники, які будуть вступати в цьому році, заповнили реєстраційні форми. І зараз ми маємо майже 347 тисяч абітурієнтів, які зареєструвалися для складання національного мультипредметного тесту. Враховуючи ситуацію, яка в нас є в країні, в нас війна, і дійсно є питання безпеки, є питання різних життєвих ситуацій, було передбачено 3 сесії складання національного мультипредметного тесту для того, щоб кожен наш абітурієнт, в якій би ситуації він не знаходився, зміг підібрати собі ту дату, в яку йому буде зручніше складати цей тест. В нас складання тесту буде відбуватися в центрах, спеціально облаштованих, з безпечними місцями, куди можна буде відправитися у разі повітряної тривоги, оскільки питання безпеки наших абітурієнтів стоїть на першому місці зараз при складанні національного мультипредметного тесту. Хочу вам сказати, що в нас вже є деяка аналітика відповідно по реєстрації. Там можна, коли ти реєструєшся, можна обрати те місце, той центр, де тобі зручніше буде добратися. І якщо говорити про ті міста, де найбільше ми отримали реєстрації, це, звичайно, Київ, Львів, Дніпро, Одеса, Запоріжжя і Вінниця. Це ті міста, де максимальне буде зосередження реєстрації випускників, але ситуація може змінюватися, і ми будемо дивитися, як у нас буде змінюватися, оскільки місце реєстрації можна буде змінювати. Що дуже важливо, турбувало наших громадян, які на сьогодні перебувають за кордоном, чи можуть наші випускники складати національний мультипредметний тест, знаходячись за кордоном. Міністерство освіти пропрацювало це питання, і на сьогодні у нас є 23 країни, які залучені до складання національного тесту. І найбільше абітурієнтів зареєструвалися у Німеччині, у Польщі і у Чехії. Якщо говорити про додаткову сесію, додаткова сесія, ми теж до неї готуємося. Ті абітурієнти, які не змогли або не захотіли, наприклад, складати зараз, або в них немає можливості складати у першу сесію, вони будуть мати можливість складати тест у додаткову сесію, першу або додаткову третю, тому що в нас буде 3 сесії. А що робити тим, хто не зміг зареєструватися і приїхати, бо перебував на окупованих територіях? Чи матимуть змогу такі діти з цих територій вчитися в українських вишах? Так, у нас на сьогодні є ситуація, на жаль, коли в нас є тимчасово окуповані території, і є діти, які ще не змогли виїхати з цих територій, яких є проблеми з інтернетом. І для цього безпосередньо і передбачена можливість реєструватися в декілька сесій. Тобто зараз йде перший етап реєстрації, потім буде другий етап реєстрації, буде ще додатковий етап реєстрації. Ми враховуємо всі ці ситуації, які зараз можуть потрапляти наші діти. І тому є достатньо велика кількість різних можливостей і зареєструватися додатково, і складати тест додатково протягом декількох сесій, які будуть проходити. І ще нас дуже було важливе питання, як ці діти, які знаходяться на територіях і не можуть виїхати, як вони можуть скласти тест. І технічно це було забезпечити дуже складно, оскільки потрібна верифікація особи, яка не може прибути в центр. І в багатьох, ми розуміємо, що в багатьох абітурієнтів не буде такої можливості виїхати. Тому було розроблено окремий алгоритм для дітей, які не можуть виїхати. Вони всі зможуть складати вступний іспит у формі співбесіди, усної,
або творчого конкурсу дистанційно. Це якщо вони вступають на державний бюджет. Якщо вони вступають на контракт, їм достатньо буде просто надіслати в заклад освіти мотиваційний лист, і на підставі мотиваційного листа їх буде прийнято на навчання до закладу вищої освіти. Давайте до книжок. Верховна Рада заборонила імпорт книг з Росії, Білорусі та тимчасово окупованих територій, а також запровадила субсидії для українських книгарень. Яка мета таких ініціатив? Наскільки це стимулюватиме купівлю книжок українцями? Наша мета сьогодні – підтримувати українців, підтримувати український бізнес і, звичайно, підтримувати наші українські книгарні. Тому ми вчора проголосували відповідний законопроект, відповідно до якого тепер не можна буде ввозити, розповсюджувати книги, які видані в Росії, Білорусі або на окупованих територіях. При цьому, коли постає питання про книжки російською мовою, мовою оригіналу, то вони можуть видаватися, але вони можуть видаватися в Україні з достатньо такими, ну, серйозними обмеженнями, але зрозумілими для наших видавців. Ми, що важливо, ми не обмежуємо видавництво книг, які були написані класиками. Тобто можна друкувати Толстого, Пушкіна, Чехова або Гоголя, який писав російською. Проте не можна буде видавати, ввозити, розповсюджувати, наприклад, популярну зарубіжну літературу в перекладі російською мовою. Тепер книжки повинні бути перекладені мовою оригіналу, наприклад, французькою, англійською чи будь-якою іншою, на українську. Зокрема, цим законопроектом ми безпосередньо захищаємо наші видавництва від тієї, ну, нас достатньо серйозної нерівноправної конкуренції, яка з російськомовними тиражами, яка в нас існувала безпосередньо до вчорашнього дня. З 1 січня 2023 року книги будуть видаватимуться і розповсюджуватися державною мовою, мовами корінних народів та офіційними мовами Європейського Союзу. Буде заборонено випуск, ввезення та розповсюдження в Україні книжкових видань, що містять твори авторів, які є громадянами Російської Федерації, та антиукраїнську літературу. І в свою чергу цей законопроект передбачає те, що книгарні можуть отримувати відшкодування з державного бюджету на оренду приміщень. І друга особливість, яка є дуже важливою для наших видавництв, це те, що українці при народженні і при отриманні паспорту другий раз будуть отримувати сертифікат на купівлю книг. Цей сертифікат можна буде використати виключно для придбання книг державною мовою у наших українських друкарнях або в магазинах, які розповсюджують нашу українську літературу. І перший раз цей сертифікат можна буде отримати при народженні дитини і другий при отриманні паспорту. Ми безпосередньо, коли цей законопроект розроблявся, то ми аналізували досвід, який вже відпрацьований з так званою ковідною тисячею, коли українці достатньо охоче витрачали отримані з державного бюджету кошти безпосередньо на купівлю українських книг. І дійсно достатньо велику кількість цих коштів витратили саме на купівлю наших українських книжок. І останнє, що стосується субсидії, то субсидія на часткову компенсацію оренди видаватиметься щоквартально, і отримати її зможуть ті книгарні, які більш ніж 80% своїх доходів отримують саме від реалізації книжок. І для цього їм потрібно буде зробити тільки один крок – це подати заяву до нашого Українського інституту книги. Я дякую вам за цікаву розмову і за новини. Це була Юлія Грішина, народна депутатка, членкиня парламентського комітету з питань освіти, науки та інновацій.